Шефу команда Черкаса Обленерго. Что там? Стива! Вот!
Перший пул, команда бізнесу. Другий фол команда Черкаса до нього. Олійний картен забуває перший м'яч в цій зустрічі. Рахунок 1-0 на користь команди Черкаси Обленерго. Третій фул команда Черкаса Обленерго. Не выпускай!
Команда бізнесова. Дякую.
Команда бизнес-ойла. Ближе можно, слева можно. Сзади, плохо.
Нет, сидим. Время, не спеши, Брен, дома. 20 минут. Ближе, ближе. Другий фол команди шукався за нервом. Юга! Юга, Юга! Зустрічі рахунок 2-1 на користь команди Черкаси-Обленерго. Команда Черкаса Обленерго. Жовту картку отримав гравець команди Черкаса Обленерго Колос Олександр. Thank you.
Акимов Денис забиває другий м'яч. Ворота команди Черкаси за нами. Рахунок 2-2. Тайм-аут команда Черкаси за нами. Время запустил? Пятый вроде, пятый игрок выбежит, пятый выбежит. Олійний картель забиває третій м'яч ворота команди бізнесу. Рахунок 3-2 на користь команди Черкаси «Обленерго». Пол команда Черкаси «Обленерго». П'ятий фол команди Черкаси «Обленерго». Да,
Доброго дня. Мої вітання вас з перемогою. Нарешті ви включили свій максимум, я так розумію. Чи не максимум? Розкажіть, як гра вам? Ну, спасибо організаторам за можливість грати на такому турнірі. По поводу ігри, ну, це далеко не наш максимум. По першій грі, мабуть, не настроїлись, недооцінили суперника, і за цього такий результат. Зараз немного ребята прийшли в себе, скажімо так, і більш-менш показали свою ігру, на яку, ну, ми можемо грати. Що вам тренер сказав після минулої гри? Забити прошлу гру і настроїтися на цю, от і все, такі були слова. Вітаю!